У будівлі ДФС порожньо, зате під її стінами люди в хакі. Кожен вхід підперли автівкою та обклали шинами. Активісти вимагають керівника ДФС України Романа Насірова негайного призначення нового голови на Львівщині. Тим паче, що конкурс на посаду уже відбувся. Там двоє людей перемогли, він має право вибрати одного з двох. Але він каже, що він їх не бачить. Ну, він як ніби коханку вибирає, щось таке. Бачить, не бачить, є закон. Закон один для всіх. Під стінами фіскальної служби не тільки активісти. Тут натовп львів'ян, які прийшли здавати звіти. Блокування ДФС їм не до душі, адже невчасно здані звіти – це штрафи. Я розумію, якраз чому вони це роблять, я не розумію, чому бездіяльничає влада. Влада би мала якісь контрміри застосовувати. Обурює, звісно. Обурює те, що ми не можемо здати. Підтримуємо те, що люди вимагають. От саме, але треба було якось то організувати. До середини не впустили і виконувача обов'язків керівника ДФС Львівщини Василя Лемішовського. Шановні, ще раз запитую, ви будете працювати? Вам дають працювати. Чому заблоковано приміщення у Львові, якщо рішення по керівнику приймають в Києві? Поясніть мені. Умисно наповнити бюджет, щоб підприємці зараз не здали звітності і заплатили штрафи. Зараз оголосити справді, що вже є нас випадки, що є несплата бюджету йде, це і втрата до бюджету, тому що внаслідок заблокування. Пане Василь, тобто ви закликаєте до блокування податкової в Києві? Це ваше бачення? Пане Іване, пане Юрій, я перепрошую, я вам сказав, де приймається рішення. Поки що, запевняють активісти, будівлю блокуватимуть, але терпець може увірватися у будь-яку хвилю і запалають шини. Наразі під колишньою податковою палають лише дрова у мангалі. Я ніколи не міг подумати, що я колись буду снідати на Майдані. Так що податкова мене вже мало дивує. Ірина Папірник, Володимир Квятковський, головні новини Львова.